Доброго ранку, студія, доброго ранку, глядачі. У нас все найкраще і краще, ніж в Росії, це однозначно. А у вас там песики, котики є? Дивіться, у нас котиків я не спостерігав. Котики кудись ховаються, мабуть, на дерева лазять. Але з собаками інша історія. Собаки – це тема, яка супроводжує всю війну у нас. От буквально 2 місяці тому в Сєвєродонецьку, в Рубіжному, ми прям спасали багатьох собак, тому що вони деякі прибувались до нас, бо вони втрачали хазяїв. Ми їх кормимо, і вони знову і зараз з нами воюють. У нас є такса Пуля, вона воює з нами з Рубіжного і супроводжує нас, і є нашим талісманом. Ми дуже багато собак кормили на підприємстві «Заря». Я не перекривлюю, а підприємство так і називалось. Воно виробляло і, маю надію, буде виробляти тринітлотолуол, тобто вибухівку. І там ми в бомбосховищах кормили собак салом, бо вони там жили і дуже багато їх було. Взагалі собаки мене здивували, тому що більш соціально адаптовано до людського життя тваринки я взагалі не зустрічав. Я не очікував, що собаки будуть настільки потребувати нашої уваги і захисту. Вони фізично туляться до вас, коли йде обстріл. Фізично. Вони торкаються вас, тиснуть на ваші ноги, на ваш тулуб і так далі. А коли зовсім уже страшні обстріли, вони ховаються під ліжками і звідти їх нічим не виженеш, вони просто туди впаюються і стають одним цілим. Тому собаки для нас на фронті, це є всі собаки, абсолютно, будь-яких пород, це наші друзі, це наші молодші брати, яких треба кормити, які нас підтримують, які нас супроводжують і допомагають. Ще один випадок маленький. В Ірпіні і Бучі передовий загін наш, який йшов зачищаючи після адміралу іншої території Ірпіня, якраз був передовий загін наш був якраз очолений спереду собаками, які ходили по всім територіям і гавкали, якщо вони там бачили людину чи тварину і так далі. І дуже нам допомагали. Я був дуже вражений і закохався в собаку. У мене, на жаль, немає собаки. Але собаки дійсно друзі людей, дуже адаптовані в наше життя. Тому їм честь, пошана, і ми будемо їх берегти для того, щоб потім отримати задоволення від їхньої компанії в мирному житті. Пане Ярославе, я не знаю, чи це правда. Можливо, ви мені підкажете. Мій друг, який був в АТО, розповідав, що, власне, собаки ще й мають таку... вони такі справжні охоронці, бо вони перечувають, коли буде обстріл. І, власне, вони починали метушитися, так наші хлопці розуміли, що десь вже там готуються якісь чергові прильоти. Ви помічали таке за собаками? Дійсно, у собак є якісь відчуття, які непритаманні людям. Тому сказати однозначно, що ми розраховували на них, я не можу. Але дійсно, собака реагує якось на інші підразники, ніж людина. Тому солдат повинен звертати увагу на тварин, які мають відчуття і нюх, і зір, і інші кращі, ніж у людей. Тому тут нічого дивного немає. Треба користуватися тим, що Господь дарував собакам, слухатися їх, і, можливо, це вбереже наше життя. Тому дуже... В ефірі ще не казали велика подяка собакам? Я не знаю, чи вони дивляться наш ефір, чи ні, але якщо природа нам дала таких побратимів і таких захисників, як собаки, то будемо користатися їхніми відчуттями для того, щоб зберегти наше і їхнє життя. Пане Ярославе, як загалом зараз ситуація на Донбасі, наскільки все трудно? Ми знаємо, що просто з повідомлень російських, тої самої «Медузи», що там дуже багато зараз на Донбасі кидають цих
відмобілізованих, які без підготовки там гинуть пачками. Але я так розумію, що тим не менше це складнощі створює для нас. Дивіться, ну ситуація просто для мислячої людини, для аналітиків, ну просто страшна, тому що ми перестаємо розуміти, що відбувається. Навіщо ті немотивовані люди? Навіщо стріляти просто в напрямку? Навіщо такий шквальний вогонь по територіям, в яких вже немає і людей, і техніки, і так далі? То зрозуміло, що ніякої логіки по відношенню до деградантів, до не людей, а до істот, в яких є дві ноги, які називаються русскими, але це не люди, не може бути. Тобто зрозуміти для нас, для інтелектуалів, для людей, які під час війни навіть думають про мистецтво, слухають, творять і так далі, це буде неправильно. Але ж ми намагаємося їх зрозуміти, але мені здається, це марні потуги, тому що у людей, які прийшли вбивати, ніяких логічних дій бути не може, ніякої науки військової не може бути. Тому вони роблять все, до чого вони звикли ще з Другої світової війни. Завалити все трупами, стріляти по напрямкам, а не по об'єктам, робити страшні речі, як вони зараз планують вже зробити з Херсоном. До речі, той, що не евакуювався з Херсону будь-якими шляхами, треба просто тікати звідтіля. Бо ніяких збережень життів, турбування про місцеве населення не відбувається. Це значить, що там Херсон буде зрівняний, як і Маріуполь, землею. Тому ми на Донецькому напрямку бачимо, яку ситуацію зараз. Масовані безрезультатні атаки на Бахмутському і Авдіївському напрямку. За 8 років Авдіївка, як була українською, а це передмістя, ну як Васильків, наприклад, це передмістя навіть ближче, як Вишневе біля Києва, це передмістя Донецького, воно як було українським, так і залишається українським. Всі інші передмістя, в тому числі Першотравневе, частина Пісок і так далі, залишаються українськими. Тому ніяких успіхів там нема, але ну, такого шаленого вогню, таких шалених атак, ну, я не бачив. І в тому числі і безглуздих, тому що ніякого пояснення їм немає. Це просто їм треба якийсь маленький успіх, щоб прозвітувати, що на цьому напрямку вони щось відбили. Але за 8 років вони не придвинулися далі Пісок, а Піски – це взагалі як жуляни в Києві. То це можна вважати ну, просто позором, а не успіхом російської армії. До речі, як і армію її називати не можна, це зброд. Тих, що зараз надсилають, ну, щоб ви розуміли, хлопці розповідали, виходять здаватися з шматком пенопласту, з жовтими трусами, ну і так далі. Просто, ну, смішно стає, але ж з одної сторони смішно, а з другої сторони ми не знаємо вже, що з ними робити, тому що їх більше, більше і більше, тому що сарафан і їхнє радіо розповсюджує гарну ідею, що треба здаватися. Якщо вони почнуть здаватися взводами і ротами, ну нам треба буде робити якісь окремі наші загони, які будуть контролювати їх, охороняти і передавати іншим структурам, тому що це вже набуває масового характеру. Яслі для полонених на передовій. Да. І найняти собак, щоб їх теж стерегли. Ні, собаки то наші. Ми слабко контролюємо собак. І вони не знають, що таке Женевська конвенція. Тому я не ручаюся за собак.